Жахливе ДТП на трасі Львів-Раваруська. Поблизу Малохова маршрутка зіткнулася з іномаркою. Загиблих, на щастя, немає, однак 10 людей постраждало. Зіткнення трапилось майже о 9 вечора. Водій «Тойоти» протаранив маршрутку, яка прямувала зі Львова до Сокаля. У той час в салоні було 25 пасажирів. За попередніми даними, водій легкового автомобіля «Тойота» не обрав безпечної швидкості руху, виїхав на зустрічну смугу і вчинив лобове зіткнення із пасажирським автобусом. Травмувалися обидва водії і також 8 пасажирів автобуса. Шумахер на «Тойоті» вклав у лікарняне ліжко 10 людей, зокрема Сергія, водія приміської маршрутки. У нього нога в гіпсі на найближчі 3 місяці. Запевняє, момент аварії нагадував спецефекти з голівудських бойовиків. Їхав, на зустріч з поворота вилетіла іномарка. Вдарилася в відбойник на зустрічній полосі, її відбило і кинуло в мене. Він і не летів, і не їхав, він як в кіно появився, не знати звідки. Якраз весь удар майже на мене прийшовся і на тих, що за мною сиділи. Найважче травмований – водій іномарки. В пасажирів автобуса – переломи та забиття. Всіх більшості пацієнтів є пошкодження верхніх та нижніх кінцівок, також є з поверхневою травмою голови, з легкими черепно-мозковими травмами. Ну і відповідно важчий пацієнт має інші травми, теж, які сукупність травм викликала його важкий стан. Він найважчий пацієнт, який є в реанімаційному відділенні. Наразі правоохоронці встановлюють причини ДТП. В обох водіїв узяли кров, щоб перевірити на вміст алкоголю. Ірина Мочульська, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ». Львівські гірники досі без зарплат. Попри те, що нардепи проголосували за підтримку вугільної галузі, заборгованість становить 35 мільйонів гривень. Замурзані. На глибині 500 метрів працюють червоноградські шахтарі. За лічені дні чоловіки видобувають тони вугілля, проте зарплатню затримують місяцями. Люди вже замучились працювати, можна сказати, за просто так. Як не буде наших шахт або їх приватизують, то місто просто вмре. Борги нарешті частково почали сплачувати. Опісля 2 тижнів страйків гірники знову одягають свої роби. Серед них і Володимир. Виплата за січень і половину лютого. А решта що кажуть? Обіцяють, того тижня може бути якісь гроші. Заспокоїти шахтарів та вислухати їхні проблеми приїхали аж з міністерства. Не лише вчасна виплата зарплати, але й підтримка вугільної промисловості буде, обіцяє Ігор Мартиненко. Купувати за кордоном вугілля невигідно. Десь так порядка 300-400 гривень дорожче купувати з-за рубежа, чим добувати собственне вугілля. А ще нові робочі місця для гірників обіцяють в області. Чиновники вже знайшли місце для будівництва нової шахти. Любельське родовище – це поруч біля Червонограда і Сокаля. Це є абсолютно нове родовище, в яке інвестуються не тільки державні, а й інвестуються приватні кошти. Нагадаємо, так гірники били касками під стінами чиновників, а ще перекривали дорогу та страйкували впродовж 4 місяців, аби їхні проблеми щодо заробітної плати таки розв'язали. Мар'яна Сич, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ». Ще однією аптекою в центрі міста менше. В приміщенні ТЗУВ «Горецвіт» тепер будуть роздягалки сусідньої спортивної школи. Площа медичного кіоску належить громаді. Ласий шматок у центрі Львова міські чиновники передали в оренду під аптеку. Договір з приватником стік ще 2009-го, та звільняти приміщення орендар не поспішав. Справа дійшла до суду. Рішенням Вищого господарського суду він залишив договір оренди чинним до березня 2014 року. Коли пройшов березень 2014 року, підприємець надалі відмовився вивільняти це приміщення. Не захотів добровільно, відберуть примусово. Галицька виконавча служба, не дочекавшись підприємця, почала описувати майно. 8 штук секційні, 8 штук зі скляними перегородками. Майно, яке знаходиться в даному приміщенні описано, передається на зберігання представнику боржника. Адвокат підприємця пояснив, орендар не зібрав речі вчасно, бо рішення суду планує оскаржувати. Людина надіється, що потім воно в майбутньому, що все-таки то рішення буде скасовано, правильно, тому що у нього є свої правові підстави вважати, що дійсно, що він має право на продовження дії договору оренди даного приміщення. Це приміщення передали сусідній спортивній школі. Працівники діляться, дотепер місця їм не вистачало, особливо на роздягалку. Отож, замість аптечних вітрин встановлять шафки. Душова кімната,
От, але в душовій кімнаті, самі розумієте, передіватись теж так не є досить зручно. Тепер же незручно покупцям. Звістці про закриття аптеки пані Лідія не зраділа. Я тепер зараз прийшла, то я просто в шоці. Я просто в шоці, бо я в суботу була в них. Приїжджають з трамваєм люди і виходять до аптеки, бо вигідно є. Відтак постійні клієнти аптеки змушені купувати ліки десь інде. Тетяна Дієк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ». 8 років за ґратами таки відсидить Андрій Слюсарчук. Це останній вирок адміністративного суду Львова. Доктор Піс запевняє, засудили безпідставно. На свій захист журналістам показує диплом про медичну освіту. Це реально мій диплом. Бачите? Він оригінальний, оригінально підписаний. Можна провести експертизи. Єдиним, хто може визнати мій диплом і мою освіту незаконною, або такою, що немає, тільки російський суд. Диплом фальшивий, а вирок законний, запевняє прокурор Олександр Прокопов. Прошу пряму мову. Установа, документом якої, власне, хизувався Слюсарчук, як документом, який підтверджує вищу освіту, ця установа не підтвердила те, що Слюсарчук навчався там, відповідно отримав документ про це. Шукати захисту доктор Пі тепер же буде в Європейському суді із прав людини. Нагадаємо, свій термін Слюсарчук отримав за підробку документів незаконну лікарську діяльність, яка призвела до смертей. 3 з 8 років чоловік уже відсидів. Мар'яна Зич, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ». 3 львівським вишам анулюють ліцензію. Перевірка триватиме місяць. Далі студентам доведеться шукати собі інший навчальний заклад. Акредитаційна комісія України пропонує взяти під контроль процес припинення діяльності 60 вищих навчальних закладів через неможливість надання якісних освітніх послуг. У Львові можуть ліквідувати 3 виші. Зокрема, відокремлений підрозділ – Львівський факультет менеджменту і бізнесу Київського університету культури, Львівський коледж Київського університету культури, приватне акціонерне товариство Львівський інститут менеджменту. Ті заклади або подали недостовірну інформацію щодо ліцензування, або не виконують ті вимоги, які ставить ліцензійні ООО, які перед ними ставить відповідна ліцензія. От яким чином ця система працює для виходу нас конкретно споживача? Маленькі групи, хороші побутові умови та індивідуальний підхід до кожного студента – такі складники у бізнес-плані Львівського інституту менеджменту, переконує ректор вишу. Чоловік не розуміє, чому його інститут потрапив до чорного переліку. Бо ми є бізнес-школа, ми позиціонуємося як вищий навчальний заклад, який працює з бізнес-середовищем. Ми повинні доказувати, ми повинні розказувати. Це антиреклама. Хто повинен відповідати за це? Антиреклама майбутніх топ-менеджерів не лякає, і вступати до магістратури збирається таки до рідного інституту. У нас тут більшість, ну, багато більшість викладачів, тобто самі підприємці, вони бояться не на тих книжках, а на самому ж прикладі житті. Мало є, напевно, таких закладів, зокрема у Львові, які могли б дати такий рівень знань і якість цих знань. Поки ліцензія є, в інституті й далі працює приймальна комісія. Якщо заклад таки ліквідують, нове місце навчання шукатиме сотня студентів стаціонару. Христина Юрик, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ». На місяць буде обмежено рух на трасі Київ-Чоп поблизу Олеська на Львівщині в зв'язку з прокладанням нового асфальтного покриття. Наївці просять водіїв, які проїжджатимуть цією трасою, звернути увагу та виконувати вимоги дорожніх знаків. Об'їзд буде здійснюватись через саме місто, через саме селище Олесько, як раніше була прокладена дорога до побудови того об'їзду. У Львові взялись за ремонт однієї з найдовших вулиць міста. Відзавтра частину дороги Богдана Хмельницького на відрізку від Волинської до Остряниці закриють на ремонт. Трамвай номер 6 буде курсувати через Чернівецьку, Городоцьку та Замарстинівську. А маршрути номер 9 та 20 оминатимуть закриту ділянку по проспекту Чорновола та вулиці Липинського. Почнеться поступовий демонтаж рейсів Бруківки. От, і розкопування до тих комунікацій, які там підлягають заміні. Коли ми її зробимо, це буде зовсім інша вулиця. Давньоукраїнські християнські наспіви львів'янам представили напередодні Великодня. Такий проект у місті презентують уже 8-й рік поспіль. Цього разу співали у Домініканському соборі. Усі композиції виконала лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка львів'янка Наталія Половинка. Ночі на оправданні твої.
Проект організував мистецький фонд імені короля Данила. Автор дійства стверджує, виконувати музичні твори на релігійну тематику під час Страсного тижня – традиція європейська і львів'янам вона до вподоби. Відтак вже розпочинають підготовку наступної мистецької акції. Через рік ми побачимо абсолютно щось інше, щось нове. Дай Бог нам всім дожити і зберегти себе, і знову зустрітися перед великодними святами. Напередодні світлого свята Воскресіння діток Войківа та переселенці зі Слов'янська, також самих військових, навчали розпису пасхальних яєць. Писанковий майстер-клас організували в рамках соціального проєкту «Мій тато захищає Україну». Якого ти малюєш писочку? Я тато. Великодній сувенір для тата-героя старанно розмальовують сестрички Віка і Ніка. Щоб на писанці таки засяяло сонце і розцвіли квіти, малечі допомагає мама. Дружина військовослужбовця певна, ці традиційні обереги зовсім скоро відправлять батькові на схід. Щоб не думати кожен день про те, що робиться на сході, ми якось відволікаємося. Ну, ми дуже горді, що він туди їздить. Щоб побільше би нам таких мужчин. Поруч з дітлахами вперше розмальовують писанку й бійці АТО. Василь віднедавна лікується в військовому шпиталі, проте сьогодні погодився підтримати дітей-побратимів. Як тільки взяв у руки писачок, зрозумів, його традиційний великодній символ засяє патріотизмом. Тут буде синій колір, тут буде жовтий колір, а всередині я напишу АТО на одній частинці, а на іншій якийсь узор придумаю. Веселий майстер-клас – це ще одна акція соціального проекту «Мій тато захищає Україну». Окрім незабутніх емоцій та досвіду, на завершення діти військових отримали подарунки. На цьому ми не завершимо, і ця акція буде продовжуватися, адже зараз до акції долучається все більше і більше охочих, які хочуть задіяти дітей до різних конкурсів, до різних майстер-класів, і це є дуже добре. Долучитись до інших акцій проекту зможуть усі, чиї батьки захищають Україну. Христина Лоченська, Василь Скопа, програма «Очі на Львів ТВ».